Українська армія невдовзі зможе купувати зброю в Канаді. Про це у Отаві домовилися міністр оборони Степан Полторак з представниками оборонного відомства Канади. Сторони підписали документи, які дозволяють отримати доступ до канадського ринку озброєння. Міністр зазначив, від початку російської агресії в Україні Київ неодноразово звертався до багатьох країн з проханням продати сучасну зброю, але ті переважно відмовляли.